На Хмельниччині ще триває збір врожаю. Вчителі, медики, вимушені переселенці збирають картоплю, буряк, моркву. Потім тонни овочів передадуть на потреби бійців Збройних сил України в навчальні та медичні заклади. Марічка Золота розкаже докладніше. Проєкт «Сади перемоги» другий рік поспіль реалізовують на полях Дунаєвеччини. Цього сезону тут на 4 гектарах виростили вдвічі більше овочів. Ми виростили на цій ділянці десь біля гектару моркви і більше гектару столового буряку. Крім того, ми ще вже завершили збір картоплі. Також було в районі десь гектара. Посівним матеріалом забезпечили благодійники, фермер і кооператив. Ми закупили насіння, тобто в кількості 25 тисяч. Штук закупили мішки, а учасники, тобто школи, садочки і самі члени кооперативу допомагають в збиранні, сапанні і заготівлі. На цьому полі, де донедавна місцевий фермер вирощував ріпак, збирають врожай овочів. Багатодітна мати семи дітей, пані Юлія, працювала на агровиробництві на Херсонщині. І тут фермер запропонував підробіток. Запропонував роботу, ми вирішили підзаробити гроші і допомогти. Нам виділили ділянку землі, і ми посадили картоплю, томати, огірки, зібрали власний врожай, нам дозволили свійську птицю завести. У нас, можна сказати, маленька ферма. Херсонці вирощують навіть кавуни. Висадили кавуни, і вони прийнялись, і виросли ось такі великі. Овочі збирають, сортують і відправляють на зберігання. Врожаєм, кажуть у громаді, задоволені. Є навіть унікальні екземпляри за вагою і формою. Цей буряк схожий на ракету, так би його запустити по тій Росії нашій, що на нас пускає свої ракети. Але це все-таки буряк. Мусимо його використовувати для борщів. Діткам будуть дітки мати, що їсти. Частину зібраного врожаю відправлять для бійців сил оборони, як сухпайки та борщові набори. З вірою у перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.